День гумору 1 квітня вінницькі кивенщики різних епох зустрілись на сцені міського палацу мистецтв «Зоря». Тут пройшла битва віків. Так ювілейну гру назвали організатори. Ось як це було. Удивлення житті нерідкі, але сьогодні без всяких подмін. К вам явились далекі предки, начинавши здесь КВН. А я у себя на огороде мак посадил. Тихо! Если кто-нибудь увидит тебя, ж самого посадят. Кто увидит? Там такая конопля вымахала, что мака и не видно.